Донецькому «Шахтарю» 80 років. Сьогодні один з найтитулованіших вітчизняних футбольних клубів і єдиний за час незалежності володар Єврокубка святкує ювілей. Історія знаменитої команди в нашому наступному сюжеті. Історія футбольного клубу «Шахтар» розпочалася 24 травня 1936 року. Команда під назвою «Стахановець» дебютувала у другій лизі чемпіонату СРСР матчем проти казанського «Динамо». А в післявоєнному 46-му клуб отримав своє нинішнє ім'я. Спять кургани темні. «Шахтар Донецьк» двічі володар срібних і двічі бронзових медалей союзного чемпіонату. 8 разів брав участь у фіналах кубку, 4 рази вигравав цей трофей. А в 1984 році завоював суперкубок СРСР. У команді грало багато талановитих спортсменів, справжніх улюбленців публіки. Імена Юрія Дегтярьова, Віталія Старухіна, Віктора Звягінцева, Михайла Соколовського, Віктора Грачова назавжди вписані в історію клубу і радянського футболу. Уроки незалежності перед гірниками були поставлені нові завдання. 20 років тому президент клубу Рінат Ахметов заявив, «Шахтар» стане топ-клубом Європи. І команда почала від сезону до сезону впевнено рухатися до цієї амбітної мети. Саме з таким настроєм у 2004 році тренерський штаб «Оранжево-чорних» очолив Мірче Луческу. Это были долгие переговоры. Президент уговаривал меня на протяжении 3 лет, но я отказывал. Когда я уже проиграл чемпионат Турции с Бешикташем, президент мне снова позвонил. Сказал, что ты будешь делать. Я ему ответил, еду к вам. Думал, просто будет разговор, но через 2 минуты я подписал контракт с «Шахтером». Майстер, а саме так називали в команді головного тренера, почав копітку селекційну роботу. Молоді гравці з клубної академії потрапляють в основний склад. Приходять в команду і перспективні легіонери. Там очень хорошая атмосфера. Там нет какого-то эгоизма, они должны быть все вместе, и это правильно, ведь это тоже семья. Когда я смотрю футбол, я не могу просто так сидеть на диване. Конечно же, как и любая мать, переживаю за сына. Справжній лідер «Шахтаря» – капітан Даріо Сирна. Молодий і перспективний хорват з'явився в клубі у 2003-му. З кожним сезоном поліпшував не тільки індивідуальну, а й командну гру. Пройшов з клубом всі етапи становлення. А в нинішньому ювілейному сезоні Даріо побив, здавалося б, вічний рекорд Михайла Соколовського, який тримався 29 років. 486 матчів за клуб. Сьогодні на рахунку капітана 492 гри за «Шахтар». «Шахтер» – це мій дім, це моя сім'я, це мій клуб. Важливою віхою в історії клубу стало зведення суперсучасного 5-зіркового стадіону «Донбас-Арена». Унікальна споруда, бюджет будівництва якої становив 400 мільйонів доларів. Це один з найкращих стадіонів не тільки в Східній Європі, а й у всьому світі. «Шахтар» грав на рідному полі за небувалою підтримки глядачів з особливим натхненням і добув на ній чимало яскравих перемог. «Шахтар» – 9-разовий чемпіон України. 10 разів перемагав у Національному кубку. 7 разів, і це є рекордним досягненням, став володарем Суперкубка України. А одним з найскладніших і одночасно найуспішніших в історії клубу став сезон 2008-2009. Тогда мы начали чемпионат с 2 поражений. Команда потеряла уверенность. Был момент, когда мы опустились на 12 место в таблице. Болельщики не хотели, чтобы я оставался. Но в то же время мы хорошо выступали в Лиге чемпионов, потом попали в Кубок УЕФА. А там вы уже знаете, чем все закончилось. У фіналі «Шахтар» вирвав перемогу у німецького «Вердера» і став останнім в історії переможцем розіграшу Кубку УЄФА, оскільки з наступного сезону в результаті заміни формату цей турнір став називатися по-іншому. Незважаючи на сьогоднішні суворі виклики часу, відсутність можливості тренуватися на рідній базі Кірша і виступати на рідній Донбас-арені, «Шахтар» продовжує радувати своїх відданих уболівальників. У нинішньому сезоні впевнено виграв Кубок України і дійшов до півфіналу Ліги Європи, в якому поступився майбутньому переможці турниру і найсильнішому його учаснику останніх 3 років – іспанської «Севільї». А в національну збірну, яка вирушила відстоювати честь України на чемпіонаті Європи, до Франції, клуб делегував 11 футболістів. 7 з них грають за «Шахтар» і 4 минулого сезону на правах оренди передали в Луганську «Зорю». Будемо грати за країну, за наших болельщиків. Повинна бути єдина країна, люди повинні радуватися, жити в мирній країні і не думати про те, що
где-то там от снаряда где-то укрыться, а думает о том, чтобы спокойно посмотреть футбол, поболеть за свою сборную и чтобы все было у людей хорошо. Поэтому хотелось бы мира. Гірники пам'ятають свою історію і готові вписувати в неї нові переможні глави. Анастасія Клімович, Олексій Олійник. Деталі. Футбол.